37% явок в Івано-Франківській області. За цей час, тобто, ну, від початку дня спостерігачами опори зафіксовано декілька випадків порушень виборчого законодавства, зокрема, під час ранкового засідання в селі Сілек Київського району дільнична виборча комісія не дала протоколу. В селі Милування Тесменського району дільнична виборча комісія, члени дільничної виборчої комісії видавали паспорти, видавали бюлетені без пред'явлення паспорта. В місті Івано-Франківську зафіксовано два випадки виносу бюлетеня. Виборці намагалися здійснити, але не здійснили. Тобто професійні дії дільничної виборчої комісії та поліцейських завадили їм це зробити. Відповідно, проводяться слідчі оперативні дії, стосовно двох випадків, і можна вбачати в цьому ознаки порушення частини першої статті 158 Кримінального кодексу України. Також в селі Белилуя і в селі Потічок Снятинського району були спроби, яким завадили, спроби голосувати значної кількості виборців, голосувати без пред'явлення паспорту.